Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У Дніпровському художньому музеї відкрилася виставка «Аукціон на підтримку Збройних сил України та митців». Отож, про неї більше дізнаємося від учасниці цієї виставки, художниці Алли Бурименко-Журавель, членкині Спілки художників України. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Пані Алло, вітаємо. Дякую, вітаю навзаєм. Дуже приємно знаходитися тут, в студії «Відкритого», і розповісти про новини нашого мистецького життя Дніпра. Дуже цікава виставка відкрилася в художньому музеї. Там представлені твори не тільки наших членів спілки художників України, але й інших митців. Дуже цікава, дуже приємна виставка, дуже гарно все виглядає. Відкриття було дуже теж тепле, приємне. Всіх запрошую подивитися виставку. І ця виставка є аукціоном. Ми можемо подивитися ці твори. І також, якщо якийсь твір сподобається, я маю надію, що багато які твори сподобаються, то можна їх купити. Так, можна буде придбати. Так, придбати. Чи вперше у Дніпрі проводиться саме така виставка аукціон? Можливо, вам щось відомо? Так, були і раніше такого плану виставки, але така велика, масштабна, гарна виставка, я думаю, це вперше була. Але ми маємо надію, що буде ще не одна така виставка. Все одно треба прийти подивитися, бо твори дуже гарні, відібрані зі смаком, розвішані зі смаком, і дуже високої якості твори. Тому приходьте, дивіться і покупайте. І на Збройні сили наші піде частина цих коштів. Ми хочемо підтримати Збройні сили України, митці всі зібралися, тому цей аукціон, так сказати, і зробили. А скільки митців було зібрано? Чи вам щось відомо? Щось близько 20, може більше. А робіт представлено? 120 робіт творів вроді. І скільки ви представляли ваших робіт? Моїх робіт дві роботи. Одна – Бузок, інша – мост залізнодорожний наш через річку Дніпро. І вони виконані в таких кольорах цікавих. Одна в жовтому, інша в блакитному. І вийшла така невеличка моя експозиція патріотична. Бузок такий дуже приємний, там і блакитний колір, і бузковий. А міст дивилася, я їхала через річку якраз взимку. І таке було освітлення незвичне, таке сяйво, жовте йшло від сонця. Такі незвичні кольори, що я захотіла написати той пейзаж, і так він написаний і потрапив так на цей аукціон. Чи були особливі умови, завдяки яким потрапляли художники зі своїми роботами на цю виставку аукціон? Ну, мабуть, головна умова – це якість творів. Тому що там на високому рівні представлені твори, дуже гарні твори, і наші знамениті місцеві митці і нашої області. Ви принесли до нашої студії також дуже класну роботу, такі хмари, і там це вода? Так. Так, така, бачите, вода, і така сильна дуже робота. Через ці хмари ми бачимо промені сонця, які мають жовтувато-сині такі кольори, і вони як пронизані нібито. Знаєте, коли дивишся вдаль, бачиш якраз оте світло. Так. Так, я цим твором так і хотіла показати, що весь негатив, все погане, що є зараз в житті, воно сонцем буде розірвано на шматочки, і за допомогою сил світла все пошвидше це закінчиться, цей кошмар, який відбувається. От. А море таке, воно має колір бронзи, воно як прямо сталеве таке море, воно в очікуванні, воно завмерло, воно тремтить трошки і чекає, коли ж закінчиться це протистояння світла і темряви. Ну, як ми знаємо, по всім легендам, по всій історії, по всім казкам, по всім істочникам, що
добро побідить, світло побідить. Світло перемагає так, темряву завжди. Так, так. А, пані Алло, я знаю, що ви родом з Бердянська. Це так. Якраз ваше рідне місто, яке зараз в окупації. Щось відомо вам, як взагалі, ну от море, мабуть, не дарма ви намалювали, так? Так, так. Як ваші родичі живуть там? І дуже чи є важко. Зв'язок? Дуже важко живуть. Я зараз буду плакати, якщо буду розповідати, тому ну, це дуже важко. Тому маємо надію, чекаємо звільнення і обійняти їх на своїй рідній вже землі. Поняло. Беріть фреш, пийте, трошки заспокойтесь, а ми далі будемо дивитися на ті роботи, які ви принесли. Це такі, я бачу, що там є і ваші роботи, і так, роботи і... ваших дітей, які теж малюють і разом з вами хочуть зробити цей світ кращим. Так, так. Я хочу сказати, що такі твори, як, наприклад, цей твір, він починається з самого маленького. І кожна людина може взяти олівець, бумагу, папір і спробувати на щось намалювати те, що його оточує. Це може бути навіть такі прості квіти якісь. От цвіли на 8 березня гіацинти. Можна взяти їх і зобразити. Потім, дивіться, зараз їдемо в луги, в ліси, можемо побачити татарник. Ось така гарна квітка, дуже гарна, дуже така символічна колючка. А оце, до речі, те, що з колючками, вони такі яскраві мають рожеві, кольори квітів. Рожеві. І вони настільки гарно, от як будяки, наприклад, так, коли ми бачимо, як вони цвітуть, ми бачимо, що серед оті колючки пробивається ота гарна краса. Так. Квітка дивовижна, насправді. Так, так. І от такі простенькі твори можна робити, також більш уже такі складні, вже де більше ну, роботи, де більше часу. А так по-бистрому, по-швидкому беремо папір, олівець і щось, що бачимо, можемо зобразити. Я це кажу для того, щоб люди розуміли, що через красу, через творчість ми лікуємося. Ми відволікаємося від своїх проблем, ми кудись йдемо в той інший світ краси і гармонії, який ми хочемо бачити навкруги. І коли ми самі своїми руками десь тут, на цьому от клаптику життя, створюємо щось гарне, то і гарно міняється все життя навкруги. Якщо кожен щось зробить гарне, то все зміниться. Я в це вірю. Поняла. Потім... Ви все життя малювали. Так. От з дитинства. З трьох років. З трьох років. Оце... Чи збереглися ті роботи, які були написані ще в дитинстві? Ні, не збереглися, але я їх пам'ятаю чомусь. Ну, це як всі дітки. Голова, тулуб, ручки, ніжки, посмішка. Оце батьки. Оце малювала своїх батьків, свою сім'ю, свою сестру. Отак, як і всі дітки. А коли було видно, що ви вже художниця, точно? Коли видно було, навіть не можу сказати, тому що це почуття, що хочеться намалювати, і кожен раз все краще і краще, воно накаплюється, накопичується. Спочатку бачиш твори інших митців і думаєш, от би і мені таке от гарне щось зобразити. А потім починаєш думати, а як це робити, а як до цього йти, а як навчатися, а як йти по цьому шляху. То, ну, отак от. Мабуть, коли батьки мої побачили в мені цей хист. Але перше, це, звісно, моя перша вчителька в школі, вона мене ну, розповіла, що дійсно в мене є якийсь хист до цього. І цю першу вчительку я буду пам'ятати завжди. Тому що це добро, доброта, людяність, яку дала ця перша вчителька Марія Іванівна, вона на все життя оставила в мене в душі оце зернятко бажання малювати. Оці роботи, от далі, які ми будемо дивитися, вони вже наповнені тою великою любов'ю, яку ви несете, яку ви можете передавати людям.
І ви також готуєте рами так особливо, щоб вони гармонійно показували ту роботу, ось в яку вони так поставлені. Так, ось, наприклад, по-швидкому написані твори, етюди називаються. Коли це приходимо на природу і бачимо, що там у нас навкруги. Це, наприклад, річка Оріль. І біля неї такі цікаві дерева різні, різнокольорові. Кожен раз це нове небо, воно якогось іншого відтінку. Також в річці воно відражається дуже гарно. І ми дивимося і зображуємо по-швидкому це прямо так етюдом. І потім, звісно, ви дуже правильно кажете, що потрібно це оформити гарно. Чим гарніше і гармонічніше це оформлено, тим твір виглядає приємніше і для митця, і для оточуючих, як його бачать. Це ось такий невеликий триптих я зобразила. Річка Оріль, як дивитися з пляжу, це ліва сторона пляжа. Ось посередині таке ось можемо бачити, як відображається дерева, як в дзеркалі в тій Орілі. Таке гарне відчуття. І ви можете побачити, що в першому творі то було більш ранок. Перші такі часи, між 7-8 годин ранку. Це вже бачимо зображення, коли вже було, так, сонце сяє і дуже жарко і гарно. Аж залиті береги. Так. І в той же час немає ні вітерця, нічого, дуже гарне. І таке закінчення цього твору триптиху. Така робота, яка теж уже в інший час була написана. І тут погода вже така пасмурна, дощик іде так вже трошки, але кое-де ще сонечко виглядає. І тому теж настрій і кольори зовсім інші. Тобто ви можете побачити по цих трьох творах, які різні пори дня були суток, і як по-різному в кольорах це відображається. Чи є можливість зараз виходити на такі пленери, щоб швидко все занотовувати у вас? Ну, я дякую своїй сім'ї, своїм близьким, які мені допомагають в цьому, я маю в них підтримку. Дуже вдячна. Ви їдете, вони відпочивають, а ви малюєте, так це відбувається? Так. Так. Ну, так от, кожна людина може намалювати, що у нього із вікна. Це дуже приємне заняття, тому що теж утром одне, зранку одне освітлення, по обіді інше, ввечері зовсім третє, тіні падають по-різному. І тому навіть з одного пейзажу, з вікна, це може бути ось три пори дня, також може бути чотири пори року. І це дуже цікаво. І окрім того, це нас прив'язує до таких красивих митій, які бувають, які ми ж малюємо, що саме краще, ми ж не малюємо щось там, що нам не подобається. І це прив'язує нас до цих красивих, гарних, гармонічних митій в нашому житті. І потім через наші твори ця гармонія і ця положительна енергія, вона передається і нашому глядачеві, тому що це йде такий обмін енергією з глядачем. Це дуже важливо малювати твір і переноситися в ту гармонію, в ту красу, яку ми зображаємо. Пані Оло, зараз художникам не так просто. Ну, зараз важко всім насправді, але художникам і раніше було непросто. І як виживати? Чи купують роботи? Чи ви можете отак на аукціоні, наприклад, показати свою майстерність? І чи є вірогідність того, що куплять? Ось як взагалі, як купують, яка спроможність українців зараз купувати картини? Адже це не хліб, це справді мистецтво. Аби купувати мистецтво, треба мати той багаж, так? Треба мати фінансову незалежність хоча б. Ось як з цим?
Так ось маю надію, що прийдуть добрі люди, добродії і куплять мої твори. Буду дуже рада і допоможуть і мені, і Збройним силам України, і так і всі художники наші зараз про це мріють, я так вважаю. Треба матеріали купувати. Так, отже, от, наприклад, так. Це олія. І ми знаємо, скільки коштують олійні фарби, скільки коштує полотно, на якому це все створюється. Тобто це досить таки недешеве заняття насправді. Професійна діяльність, особливо художників, митців, вона дуже дорога. І щоб це просто покрити, навіть те, що ви берете для однієї роботи, то, мабуть, не вистачає грошей, якщо роботу куплять. Так, це все так, ви вірно все кажете, і тому потрібно якось маневрувати, якось намагатися вижити в цих всіх обставинах, які в нас є. Звісно, що сім'я це допомагає в першу чергу. Так. Ось ми бачимо тут роботи дуже гарні теж, пані Алло, це роботи ваших учнів. Так. Це роботи моїх учнів, так, я... Дуже гарні дітки у мене, дуже талановиті, дуже великі молодці. Ось Соня Гаргула, наприклад. Це у нас була виставка, конкурс «Крок до зірок». Наш аерокосмічний центр в Дніпрі робив всеукраїнську виставку, конкурс дитячого малюнка. Темою в цей раз була історія про те, як в цьому році полетить якась група людей на Марс. На місяць. На місяць? Так, ага. Будуть навкруги, може звучати його якось. От, і була тема от така от цікава. Тобто людина і місяць. Так наші дітки це намагались. А це переможці? Так? Мої вони завжди переможці. Завжди переможці? Так. Як для мене добре. Вони всі завжди переможці. І це інша дитинка. І зовсім маленька дитинка, зовсім 7 рочки. Отаку гарну твор. Ось, трошки далі, пані Алло. Ага, покажіть, щоб ми бачили цю роботу. Так, тримайте. От. Угу. І оце... Скільки років цим вашим учням, ось ті, які малюють? Зовсім різний вік. Це ось хлопчик, йому 14 років намалював теж свій погляд на місяць. І так кожен учень, він талановитий по-особливому, якось по-своєму. І дуже цікаво виражають свої думки в своїх творах. Мені дуже подобається, що вони дуже працьовиті, талановиті. Свої всі навики розвивають, ходять, працюють, займаються. Ну. І така наполегливість не тільки тут прослідковується у дітях, а ще і у вчителя. Дуже важливо, щоб вчитель мав таку і надію, і силу волі, і дав їм можливість повірити в себе. І тоді митець справді буде великим, він досягне результатів. І тоді ми будемо дивитись на його роботу, милуватися і розуміти, що все було зроблено не дарма. Алла Борименко, журавель-художниця, сьогодні була в нашій студії. Я вам дуже дякую за те, що ви принесли роботи, щоб показали, як діти малюють, що розповіли про цю виставку «Аукціон», насправді з такими чудовими творами, яка проходить зараз у художньому музеї нашого міста. І дуже хочеться, щоб більше людей приходили, цікавилися, дивилися і, звичайно ж, донатили на Збройні Сили України. І підтримували митців. А ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.